Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. Ви дивитеся «Громадський контроль» і сьогодні говоримо про завершення першого етапу децентралізації. До нас в гості завітав Іван Дем'янчук, експерт з питань децентралізації. І саме з ним ми спілкуємося з цього приводу. Вітаю. Доброго дня. Отже, перспективний план, такий омріяний, прийнятий. Що це означає для Закарпаття? Ну, в попередніх телеефірах і завжди в всіх виступах ми говорили, що 2020 рік – це такий жорсткий дедлайн, коли має закінчитися щонайменше базовий рівень формування нового адмінтериторіального устрою всієї України і Закарпатської області в тому числі. Тому Кабінет міністрів вступом закону 14 травня, який вступив, взяв право завершити фінальну точку, покласти в формуванні перспективних планів. І тому, враховуючи думку і розробника обласної державної адміністрації, в нас де-факто, де-юро є 64 об'єднані територіальні громади, затверджені перспективним планом, розпорядженням Кабінету міністрів і пропозиціями від області, які були фіналізовані і надані. Я думаю, що зараз наступним кроком буде затвердження Верховною Радою постанова по адміністративних центрах. І завершенням і апогеєю, як кажуть, буде призначення перших виборів в об'єднаних територіальних громадах. Це дедлайн, по-моєму, 20 липня. І 25 жовтня відбудуться вибори в наших об'єднаних територіальних громадах Закарпаття. І буде проведено, ну, вже повсюдна децентралізація. Не буде білих плям, не буде територій, які об'єднані чи не об'єднані. І я думаю, що з 1 січня цей бюджетний цикл, тобто і повноваження, і кошти підуть вже на ці новоутворені об'єднані територіальні громади. От щоразу з прийняттям якихось таких рішень чимало сюрпризів, принаймні для закарпатців. От я пам'ятаю, ми з вами спілкувалися стосовно Холмківської ОТГ свого часу. Тепер от маємо також сюрпризи. Ну, наприклад, Вишківську все ж таки затвердили громаду. Городівська також затверджена, Жнятино питання залишилося, Жнятино увійшло все ж таки до неї. ОТГ з центром у Лучках. Тепер також розпочинаються купа питань. Чи є ще якась можливість десь щось відступити, вирішити чи ні? Чи це вже остаточно і от як вже прийнято, так і буде? Ну, дивіться, на всі 100% задовольнити не вийде, чесно кажучи. В Закарпатській області ще, я би сказав, на 97-98% безболісно. Тобто враховано дуже багато факторів і дуже багато якраз побажань добровільності. Ну, ви бачите з телеканалів центральних, що в деяких областях не визначені діючі об'єднані громади, які вже були, пройшли всю процедуру, таких більше 120. В Закарпатті такого прецеденту трохи немає. Да, 7-3-2% не буде задоволено ті чи інші конфігурації. Я кажу, 100% не може бути логічно ніяк затверджено. Тому виникають ці всі відповідні пропозиції. Плюс фактор того, що, ну, на носу місцеві вибори, а це вибори не тільки в ОТГ, а в обласні, районні і ради. І, тобто, ці всі відповідні рухи через вплив народних обранців з любих політичних партій, які присутні, були внесені коригування. Ну, але після того, як цей проект з'явився 13-го, було прийняти перспективний план з технічними зауваженнями. І фактично ці технічні зауваження були вже у додатку, який був опублікований там 24 чи 25 травня, були більш-менш технічно упорядковані. Хоча, кажу, там відверті речі і зараз, ну, особисто мені там 3-4 позиції, можливо, не подобаються в майбутньому, як вони є. Ну, але зважаючи на те, що потужність або зменшеність тих чи інших громад не сильно буде впливати, і якщо концепція буде дотримана в цілому, що неважливо, де центр, повсюдність надання послуг, то де буде сидіти голова там рада, це вже мене, чесно говоря, турбує найменше. Головне, щоб вона функціонала, розвивалася і була прикладом, як прикладом вже діючі об'єднані територіальні громади, на яких можна милуватися, здиватися і брати приклад і продовжувати втілювати на своїх територіях. Ще одне таке питання стосовно адміністративної реформи. Ну і минулого тижня також шок величезний, ну принаймні у жителів Рахівщини точно. Згідно з новим адмінподілом, на Закарпатті залишається 5 районів, і хоча говорилося про те, що буде Рахівський район, вийшов якось п'ятим Бергівський,
Рахівський забули, і згідно із новим планом він війде до Тячівського. От кілька слів стосовно цього. Ну, завжди було спорами між центром Тячів-Рахів, але більшість переважно експертного середовища говорили, що має бути Тячівський-Рахівський. І мені дуже дивно, коли у Івано-Франківський гірський район Косівський дозволяють 117 тисяч, навіть порушуючи методику 150, і не можна дозволити було місто Рахів, там, наприклад, з повноваженнями ще й Солотинської, частину Тячівської об'єднаної території, Солотинської об'єднаної громади. Адже ми знаємо, що межі укрупнених районів діляться по території об'єднаних громад, а не по діючих територій. Це дуже, дуже так було несподівано. Ну, Берегово по методиці відповідало, що воно тільки місто обласного значення і трохи більше, там менше 50 тисяч населення. Одно-єдині ці дві фактори, які були. Заявляв і буду заявляти, що воно більш за все це якісь політичні Києва і Будапешта домовленості, що воно появляється. Мене не то тішить, де не так сильно обіжає, де той буде центр. На жаль, просто до сьогоднішнього моменту немає чіткого повноваження, що буде за районом закріплено, які центральні органи влади будуть присутні, як воно буде функціонувати далі. Це неможливо. Зараз це важливо, щоб вибори відбулися в тій чи іншій конфігурації. І вже я можу сьогодні заявити і констатувати, що, на жаль, майже 100% буде і районні ради в тих центрах потенційних. То, що ми постійно заявляли, що в концепції не можна, але вони не провели конституційні зміни, вони не ліквідували районні ради. І частково, я думаю, що якісь повноваження вони будуть, бо іначе навіщо обиратися. Тому ці всі повноваження досить так розпливчасто, але базовий рівень більш-менш достатній, задовільний, як кажуть, стабільний. Покажемо найближчим часом, як вони будуть функціонувати. Я думаю, що цей процес і держава залишить право об'єднання громад в майбутньому. Одна громада з іншою об'єднаною громадою. Якщо якісь похибки були там неспроможна або не зможе проявити себе, то цей варіант буде продовжуватися і в 21-му, 22-му, і там до якоїсь певної дати, поки не буде консолідовано потужні об'єднані територіальні громади. Ну, це якраз цікаво, виникають питання, тому що, наскільки знаю, чимало населених пунктів з одного району увійшли до іншого району, наприклад, до Довжанського ОТГ. Так. Липецька Поляна фактично в Хустському районі. І як це буде на рівні районних рад якось впливатися, визначатися, залишається фактично питання. Ну, по адмінтерострою, що вони зараз і Довжанська, і майже весь Іршавський район буде і так в Хустському укрупленому районі, субрегіональному рівні, що я тут не бачу якогось зараз різнобарв'я, як вони мають функціонувати в майбутньому. Важливо, кажу, зараз після цих прийняття вже нових адмінтерустроїв, які тут майже завершені, можливо, десь точечні поправки будуть внесені в постанови, у розпорядження кабінетів, голосування Верховної Ради про кількість районів і кількість адмінцентрів. Тоді ми бачимо, що у нас кінцево бачить 25 жовтня. Тобто ми бачимо там-то, такі-то. Потім, можливо, буде, щоб до волевиявлення люди знали, які повноваження. Тобто, що залишиться за укрупненим районом, що залишиться за областю, що залишиться за об'єднаною територіальною громадою. Це дуже, ну і центральними органами влади. Це дуже важливо, тому що якщо мінімізувати якісь повноваження укрупненого районної ради, то там, ну, і бажання балотуватися не буде. Або, ну, позиція експертів, щоб вони не мають бути, ну, але технічно це не можна провести, бо треба, ви розумієте, 226 на початку, а потім 300 голосів на повну реорганізацію того. Я думаю, що вона йде, держава мусить не порушувати, щоб відбулися вибори вчасно, і мусить якийсь ще мати перехідний період щодо стосування районів. Це дуже важливо. Я навіть не виключаю, що адмінтерустрій, можливо, ще й поміняний буде в районуванні з часом. І таке можливо бути, адже це голосування Верховної Ради, поміняти той чи інший варіант, це можливо. Ну, але що стосується Рахівщини, Тячівщини, це могли бути два повноцінні райони, один маючи 150, один маючи майже 120. Як кажу, Косівський район не має 150, як згідно методики, рекомендованої методики по формуванню укрупнених районів. Ну, але ми не можемо тут впливати, не може впливати обласна державна адміністрація. Це суто відповідальність центральних органів влади, це
Кабінету міністрів, Міністерства регіонального розвитку, ну і вже відповідальність Верховна Рада, яка проголосує, я думаю, частково може взяти на себе, адже було проголосовано той чи інший новий адмінтерустрій. Етап формування базової зроблений. Дуже важливо, як воно буде далі, як буде бюджетний процес, що залишать, куди залишать, повноваження. Це більше має турбувати зараз населення. І особливо органів місцевого самоврядування. Більше має турбувати, щоб відстояти, щоб воно було не згорнуто в якійсь мірі там ті декларовані повноваження, ті ресурси, які функціонували, ті об'єднані територіальні громади до сьогодні. Оці ці речі дуже важливі, і якщо вони будуть утілені і буде це все прийнято народними депутатами бюджет України, який буде передбачати, то я не побачу, що буде якесь відчуття, чи то місто Рахів, чи то місто Тячів, чи Виноградів, чи Берегово. Тобто, фактично, збори тих депутатів можуть проходити і виїзні, ну будемо так сказати. Ну от фактично просто йдеться якраз про незручності для населення. От як наводили, наприклад, місцеві приклад із Чорної Тиси, яка тепер один із найвіддаленіших, чи Лозищина. От доїхати до Тячева – це більше 100 кілометрів. Воно десь суперечить у цій методиці. Ну я вам кажу, якщо воно буде всі повноваження передання, я думаю, що воно буде на органи місцевого самоврядування, то 90% всіх послуг буде надаватися жителям Лозищина і Ясеня. А Чорнотисові до цього, до Королівської, чи, по-моєму, чи до якої вони там. Ну, я мав на увазі Чорну Тису якраз Рахівського району. Так, да, ну, то вони будуть, вони будуть в центрі Ясеня, там будуть і адміністративні послуги, і послуги різного характеру, які надавалися Рахівським районам. Тут фізично, як це буде працювати, третя гілка, там, судова, там, Міністерство внутрішніх справ і так далі. Хоча тут теж йде напрацювання, йдуть вже доробки, що переважна більшість, там ті станції, он, на днях було відкрито Національної поліції в Довгому, такі точечні варіанти, віддалені як робочі місця, як у нас є в центрах адміністративних послуг, вони будуть знаходитися в центрі громади, яка буде обслуговувати ту чи іншу територію. Простого населення 90-95% майже не торкнеться. Враховуючи те, що йде процедура цифрового, ну, ви бачите, зараз і пандемія це якраз стимульнула, більше і послуг надається через онлайн, і прийняття, і переказів коштів, і багато-багато інших людей, щоб не було прямого контакту, то ці всі дії будуть проваджуватися і спускатися на органи місцевого самоврядування спроможні, і переважна більшість населення не буде відчувати такої якості. Ну, наші люди привикли, йдемо в район, бо йдемо щось якусь вирішити справу, попити кофе, можливо, щось купити. І важливо в таких речах така була комунікація. Як я вам розповідав, що більшість голів, які приєдналися, зараз по привичці, папочку, ми йдемо в район щось вирішувати. А що вирішувати, куди вирішувати, воно так і не вийшло. На жаль, ну, нічого путнього не було. Тому я не бачу таких катастрофічних просто боязнь. Неправильне надання інформації людям, політиканство, бо кожен хоче заробити відповідні бонуси, бути обраним ту чи іншу раду 25 жовтня. Тому, я думаю, оце основні фактори якраз сьогодення, цього року, 2020-го. Щоб воно було не так пов'язано з виборчим процесом, він би ще більш болісно пройшов той чи інший варіант. Кажу, адміністративне право, адміністративні центри має виділяти держава, державницька позиція. Друге питання, що вони можуть десь піти на якісь відповідні уступки навіть з іншими країнами, бо ми бачимо, що появився в Одеській області Болград, Болградський район, там були прецеденти на всю Україну, появилось місто Берегово як центр укрупненого району. Це вже питання відповідальності державної машини, державної влади. І ні один експерт або ні одна там з рівні області тільки може рекомендаційні, якщо є колективне рішення, це відповідальність держави перед функціональною. Державу обрали,
тепер, згідно того обраного курсу, мусимо підтримувати і враховувати ті думки, які вони проходять. Ну, ми вже кілька разів торкалися теми виборів. От цікаво, 25 жовтня, на якій основі пройдуть, ну і як проводитимуться місцеві вибори, тобто участь партій, що залежить від кількості населення, висування голів, пропорційна чи мажоритарна система? Ну, остаточно не прийняти, ви знаєте, що вже на фінальній стадії, як будуть проходити місцеві вибори, основна, яка буде новизна в виборчому законі, наприклад, в Тячівську міську, там об'єднану територіальну громаду, або в Перечинську, або Іршавську невелику, проходили по партійних. Зараз, скоріш за все, ну, поки що стоїть 90 тисяч, але можуть бути зміни, але все рівно такі, як Тячівська ОТГ, Іршавська, я думаю, Перечинська, вибори будуть проходити мажоритарно. Це дуже добре, тому що в таких невеликих містах фактично люди знають один одного або тих кандидатів, і засувати бренди якихось партій трохи було задикувато. Але співпрацювалися, робота проходила. Якщо 90, то в нас, скоріш за все, може вибори відбутися на партійній основі, тільки там Мукачівська ОТГ, скоріш за все, ну там побачимо останню конфігурацію, якщо буде 90 тисяч виборців, то плюс, то в них відбудеться на мажоритарній і місто Ужгород. Все, остальні всі підуть на партійні, а остальні всі підуть на мажоритарній системі, люди оберуть на своїх відповідних округах. І я думаю, що це буде добрим і якісним складом кожної чи міської, чи селищної, чи сільської об'єднаної територіальної громади. Важливо, ну, боротьба буде дуже цікава, але ви розумієте, що там конфігурація 5-6 сіл, тобто кожен голова тої сільської ради може бути претендентом, і це буде правильна дискусія. Не тільки на старосту, а й на голову об'єднаної громади. Буде з там 7-8 сільських рад там одна велика рада у тій чи іншій конфігурації, тобто і вплив, і бажання, і ці всі рухи, які будуть проходити, вони будуть цікавими і дуже імпульсивними. Тим більше, що навіть якщо вибори відбудуться в районній раді укрупнені, то так само декілька районів, ну, з 5-13 районних рад не буде обрано, буде тільки 5. Тобто теж буде зацікавленість і в цьому процесі, хоча, кажу, дуже добре, щоб до 25 жовтня ми не бачили, за які ресурси вони там будуть балотуватися. Якщо ніяких таких великих повноважень, то може бути і пасивна активність брати участь і тих же партій у районі ради або мінімально виставляти, щоб дійсно заповнити квоту представництва в укрупнених районних радах. Процес дуже почнеться, я думаю, що осінь була дуже холодна, літо буде дуже жарке, не дивлячись на різні погодні умови, воно почнеться, особливо друга половина літа, і правильно перейде у тепло, як завжди у нас початок осені, і цей треба крок зробити. Пріоритет того, що рівноцінність влади всюди, тобто не може вже бути об'єднаний, як ці 5 років. Ми маємо формувати і розквітати кожну частину області. За це експерти були завжди, за це ми вболіваємо і Закарпатці. Всюди хочеться якісна медицина, якісна освіта, якісне дорожнє покриття, інфраструктура всюди, не дивлячись там та чи інша ОТГ. Да, хтось буде на старті попереду, хтось буде краще, це все життя покаже. Але побачити, життя покаже, що людям не важливо, хто керує, як керує і хто там буде вирішувати ці всі. Да, вони мають контролювати, але вони мають отримати максимально більше послуг. І той фактор, що завжди заважав 30 років закарпатцям і українцям повсюдно, що приходимо в сільську раду, у нас немає грошей, йдіть в район, йдіть з району, не йдіть в область, Київ не дає, цей кругоборот на кінець-то має розв'язатися, тобто цей вузол, цей клубочок буде перев'язаний, і фактично ті всі послуги першочергові, які стосуються кожної людини, мають надаватися в об'єднаній територіальній громаді. Да, спочатку буде цікавих речей, тому що не всі можуть фігурально все надати, все зробити, але є міжмуніципальне співробітництво, одна з одною. Тобто консолідація і велика концентрація цих усіх відносин, вона зросте в багато разів. Навіть люди мають поміняти свідомість, тільки навіть в першу чергу керівники, що не так, як було, ну, до сьогодні.
Депутатське представництво, от як воно тепер буде здійснюватися, ну, в залежності від кількості населення, так? Так, ну там воно не передбачувано, там до 5 тисяч, там скільки там, до 20 депутатів, там 26, більше 10 тисяч там. Фактично, як зараз проходить мала чи велика сільська рада, у когось є 12, в того 14, ну таких уже зараз фактично не буде. В середньому там 26-32 депутати в тих об'єднаних територіальних громадах, більш-менш, бо в нас в Закарпатті населення нормально в об'єднаних територіальних громадах. Це прерогатива Центральної виборчої комісії, там межа є до 5 тисяч. Стільки то депутатів від 5 там, до 10, стільки, від 10 до 20, стільки. Я думаю, що в цих постановах і всіх остаточних законах це все буде врегульовано. Ну, переважно більшість десь воно так, плюс-мінус. На цьому дискусія не стоїть у кількості депутатського корпусу, там збільшення або зменшення якоїсь мережі. Тут стоїть питання, у скількох мажоритарка, у скількох пропорційна, тобто чи 90 тисяч чи зменшити, і можливо провладною владою йдуть слухи, але я не знаю, як воно буде, можливо зменшений бар'єр з 5 до 3. Ну, це для, буде стосуватися для районних рад, обласної і цих двох, скоріш за все, міських об'єднаних громадах, у міста Ужгорода і міста Мукачево. А так майже в цілому по виборчому процесі завершено. Ну, не будемо дискутувати, тут буквально вони вже мусять приймати, на, я думаю, на наступному пленарному тижні ці питання будуть регульовані, адже нема часу відтягувати, бо 20 липня по закону має Центральна виборча комісія, а там уже чітко, ясно, буде перелік, таку-то ОТГ, там-то, таке-то населення, стільки-то, і буде перелік призначення виборів в різні ради. Ну і загалом, от, якщо підсумовувати, які ще закони має прийняти остаточно Верховна Рада для завершення адміністративної реформи? Ну, ідеально багато законів потрібно, щоб її без районних рад, я в це вірив до останнього, ще, може, вірю тут день-два, але щось ця віра пропадає, скоріш за все будуть укрупнені районні ради. Саме важливе для мене, і я думаю, для населення, це вже на кінець-то затвердити адміністративні центри, то, що буде вже кабінетом розроблено, подано. Я думаю, що, ну, заявляють там з представниками комітетів і провладних, що на той тиждень, коли буде пленарний, це вже буде, ці постанови буде затверджена. Це дозволяє вибори на новій територіальній основі. Ну і, звичайно, скоріше хочеться, щоб законопроект по розповноваження. Повноваження – це дуже важливо, адже люди, які будуть там балотуватися на ту чи іншу раду, бачили, куди, як і що, і ми бачили, як ми мусимо жити далі. Ну і бюджет 2021-го має бути народний, я його так називаю, тобто або для максимальної більшості повноважень, ресурсів, передано на розвиток території, я думаю, що ми покажемо той результат, як показали деякі об'єднані громади. Кажу, точечно, деякі громади можуть не вижити. Я це, ну, я знаю, бачу, і ми пропонували, але ми в розробці плану дивилися на слово «добровільність». Враховуючи ці параметри, перше, друге, третє, воно якраз фактично який такий нерозумний, а такий стабільний або задовільнюючий, можна сказати, план получився в перспективному плані. Ну, за винятком там 2, 3, 4, 5 відповідно точечних варіантів. По всіх із них, по центрах, по тих, наша думка є, ми говорили, але я кажу, не там інша людина, ні я особисто зараз, ні навіть вже голова обласної державної адміністрації була пропозиція, вже і обласна рада відсторонена. Тобто це вже все відповідальність Кабінету міністрів. Я думаю, що все буде добре і вони добре затвердять остаточні конфігуральні речі. Ну, за вишку дуже радий, тому що дійсно, помімо того, що їх там не було, вони і пройшли процедуру. Тобто процедура 2 в 1, як я називаю, пройдена, а на жаль, його немає. І тому дуже радий, що воно з'явилося. Дуже якісна, спроможна громада. Я думаю, що вона може стати, ну, принаймні, після Хуста на Хущині точно буде одна з кращих, а то у десятку кращих у Закарпатській області, яка може показувати приклад прямого, доброго самоврядування на той території. Ну, от, ваші прогнози, сюрпризи вже закінчилися, чи їх ще треба чекати? Багато людей в Закарпатті люблять сюрпризи, але люблять приємні.
Я просто зараз такі побажання Кабінету міністрів, якщо хтось побачить, просто не чіпати вже те, що є. Більш-менш вже за дві неділі майже устаканено, кажу там за винятком 1% можливо варіантів. Не трогати відповідні речі, а залишити так, як воно є вже, працювати в тому напрямку і думати над іншими законопроектами, а то ця процедура могла бути зроблена ще в грудні місяці, на жаль. Тому ми маємо червень, залишити ці всі вже варіанти, починати функціонувати, показати людям, як воно має бути. Тобто десь завтрашній день, як кажуть в народі, завтрашній день побачити, як воно буде далі. Приземлили території, приземлили функціональні варіанти. Тому треба показати ці рухи, як воно має бути, і все, і працювати, закотити рукави і всім обраним, які будуть новостворені, думати за розвиток відповідної території, а не думати за якісь відповідні політиканства. Я розумію, що ці речі дуже впливові. Багато ще впливу додає мажоритарна система народних обранців, якщо б вони були по пропорційному, набагато по-іншому. Всі вони дуже страшно переживають в тій чи іншій мірі за свій округ, розробляючи різні конфігурації, піддаючи, до речі, десь, можливо, не ті думки, які, може, дійсно сходяться з населенням і з представниками органів місцевого самоврядування. Заспокоїтися, мати зустріч на надвищому рівні, працювати там над якісним складом обласної ради, пропонувати цікавих людей. Оці речі, які потрібно займатися. Залишити органи місцевого самоврядування на їхній розвиток. І дати можливість реалізувати, я кажу, є приклади такі, що була ОТГ там з доходом, я постійно розказував, там 50 мільйонів, є ОТГ, яка 100 мільйонів. Загальносукупний, то ця 50 ОТГ показувала більше росту або саморозвитку тої чи іншої, чим та 100 мільйонна. Я думаю, що прикладів деяких ОТГ, яких ми, може, навіть зараз загально вважаємо, що вони ніколи в житті б не були самостійні, вони зараз покажуть певний старт, але для цього треба народу, тої об'єднаної громади, населенню, вибрати достойну людину, яка просто поведе. Лідери місцевого самоврядування будуть, як ніколи, зараз на першому місці. Це фактор, який показує досвід, особливо Закарпаття, коли 3 роки обласна влада і всі гнобили ці об'єднані територіальні, завдяки стимулу, розуміння і куди вони йдуть, тих лідерів якраз показували характер і показували рост цих об'єднаних територіальних громад, якими ми зараз тільки просто пишаємося. Власне, на такій мажорній ноті ми завершимо наш сьогоднішній ефір. Ще раз нагадаю нашим глядачам, до нас сьогодні завітав Іван Дем'янчук, експерт з питань децентралізації. Говорили про завершення першого етапу адмінреформи. Власне, бажаю вам успіху. Віримо, що сюрпризів більше не буде. Або приємних. Або будуть приємні. Прощаюся з нашим гостем, звичайно, прощаюся з нашими глядачами. Залишайтесь в студії.